Програма соціального партнерства між містом та групою «Метінвест» діє з 2011 року. За цей час на розвиток інфраструктури, ремонт доріг та фасадів будинків, підтримку охорони здоров'я, модернізацію шкіл та дитячих садочків, а також реконструкцію парків та скверів, благоустрій місць відпочинку та спорту було спрямовано 215 мільйонів гривень. Торік серед найважливіших проєктів були реконструкція скверу по вулиці Івана Мазепи та парку Тернівський. Ремонтувались пішохідні мости, оновлювались покриття центральних майданів мікрорайонів і внутрішньоквартальні дороги. Друге дихання отримав Центр дитячої творчості «Мрія». Коштом компанії капітально відремонтовано хірургічне відділення 17-ї міськлікарні. Така допомога архіважна, дійсно, і благодаря цим всім роботам нам вдалося все-таки доказати і добитися того, що лікарня ця, 17-я, від лікарні інтенсивної терапії у нас залишається. Для покращення взаємодії з активними городянами торік запрацював громадський союз «Зелений центр Метінвест». Як результат, в рамках програми «100 дворів» було профінансовано 24 проекти на суму в 3 мільйони гривень. Укладаючи новий договір з групою «Метінвест», мер Кривого Рогу наголосив, розвиток отримують усі райони, незалежно від місця розташування комбінатів. Холдинг «Метінвест» і його підприємства не розташовані в деяких районах нашого міста, але умови такі, що в кожному районі буде присутня робота «Метінвест Холдингу». Це дуже добре, тому що місто у нас єдине, країна у нас єдина, і працюємо для мешканців міста всі загалом. В цьому році кошти спрямують на ремонт внутрішньоквартальних доріг, благоустрій прибудинкових територій, ремонт фасадів та модернізацію медичних і освітніх закладів. Два рази ми збільшили фінансування цієї програми. Це означає, що ми зможемо зробити більше проєктів, ми зможемо зробити більш масштабні проєкти, ніж ми робили до цього. Несмотря на потерю підприємств на неконтролюваній території сьогодні, несмотря на те, що у нас відбувалося за останні несколько месяцев там, с торговой блокадой. Тем не менее, Метинвест все равно считает, что программы социального партнерства, программы социального развития городов, они очень важны как для города, так и для компании. Згідно з новою угодою, фінансування збільшено 1,5 рази. На розвиток міста компанія спрямує 60 мільйонів гривень. Документ про соціальне партнерство підписали міський голова Юрій Вілкул, гендиректор групи «Метінвест» Юрій Риженков та керівники 4 криворізьких комбінатів. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Програма «Цей день».